quello è retrocomando. Бачите, як його прилаштували. Арон, ТВ? Буде, буде, вже тут нікого немає, крім депутата і журналі. На Майдан! Все, на Майдан! На Майдан! Все! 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 Там не вийшли усі! Всі на Майдан! Давай, давай, смотри! Вот, все, давай! Давай, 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 давай! Пішли, давай! Покинь, покинь! Давай, всі на Майдан! Эдик и Кодр, и Кодр, давай, входим. Давайте, вперед, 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 вперед!